завжди зібрана, активна, вимоглива, але справедлива. Про вчителів, як Надія Біленька, кажуть, що вони від Бога. У нас Надія Демидівна трудолюбива, вона нас всього учить. Вона навчає нас любити свою країну, своє рідне місто і свій рідний край, батьківщину. Надія Демидівна – це наша друга мама. Другою мамою вона стала вже понад 400 дітей. Першим випускникам Надії Демидівни аж по 43 роки. Про свій вибір учителювати, каже, не пожалкувала жодного разу, а вирішила, що навчатиме інших ще коли сама була віком, як її нинішні учні. Усе завдяки своїй першій вчительці. Її Надія Демидівна і наслідує в усьому. Буває надзвичайно складно, але я пам'ятаю, що на мене кожен день, принаймні сьогодні, дивиться 33 пари очей, які ждуть від мене чогось нового, цікавого, а ще не просто нове і цікаве, а й веселого, щоб захопило, бо інакше вчитися не захочеться. Навчити писати, читати та рахувати, говорить Надія Біленька, не надто складно. Куди важче, але й важливіше – розкрити дитячі душі та наповнити їх добротою. На вівтар школи покладено все моє життя. Це моя робота, це мої діти, це моя сім'я, і тому на 100% тут не можна не викладатись. Тут так потрібно і так вимагає просто моє серце, яке має бути віддано саме їм. І хоч пані Надія вже могла піти на заслужений відпочинок та навіть на пенсії не полишає справу свого життя. Вона й далі виховує маленьких черкастів і робитиме це доти, доки стане сил. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.